Облуплені, покривлені та й ржаві різних розмірів, кольорів та форм. Вони усюди по місту – на тротуарах, будівлях, транспортних колах та поміж газонів. Саме засилля білбордів – перше, що бачать туристи, приїжджаючи до Ужгорода. Люди кажуть, за різнобарвною рекламою не видно краси старовинного міста. Неохайні, трошки й пошарпані, і помальовані. Обдерті, негарні. Далеко не європейські, не знаю, хто то винен в тому. Не знаю, ну щось треба робити, щоб було краще. І так погода така, а тут і вид такий, ніякий. Думаю, що забагато. Воно і вид закриває. Такі сніги є, то, щоб вони були в охайному стані. Вони мало відволікають, звісно. Є, що жалуються, ну, некрасиво в городі. Мало, типу, позорить чистоту города. Мене не тільки вражають ці білборди, але вся територія навкруги. Це не візитівка Ужгорода. Треба щось міняти, наводити порядок. Офіційно в Ужгороді наразі є майже 500 різних рекламних конструкцій. Ще кілька десятків встановлені самовільно. Надходження до міського бюджету від оренди землі під ними мізерні. Адже ставки не переглядали упродовж останніх 9 років. За розміщення реклами, згідно договорів, місто отримає щомісячно 134 тисячі гривень. Щорічно 1 мільйон 611 тисяч. Розмір з 2013 року не переглядався. Вказаним рішенням затверджений розмір базової ставки платежу за 1 квадратний метр рекламного засобу відповідно від зони розміщення. Тобто місячна плата за розміщення, наприклад, рекламної конструкції типу білборд у центральній зоні становить 401 гривню, у серединній зоні 302 гривні і у периферії 206. Від 850 до 1700 гривень штраф за неналежне утримання рекламних носіїв. Ці гроші мали поповнювати міський бюджет, якби орендарів притягали до відповідальності. Однак, схоже, штрафи не дуже лякають підприємців, бо недоглянутих рекламних конструкцій чимало. Створити зрозумілі правила гри на рекламному ринку, очистити місто від незаконних білбордів та залучити додаткові гроші для Ужгорода пропонують депутати міської ради від фракції «Рідне Закарпаття». Пропонується, перше, прив'язати до рівня мінімальної зарплати вартість тих зборів, які будуть платити рекламщики за розміщення білборду чи сітілайту. Наразі в периферійній зоні ця ціна трошки більше, ніж 200 гривень за один рекламоносій. До прикладу, в Тернополі така вартість складає 1600 гривень. Тобто Ужгород в аутсайдерах саме за контролем і за ціною. Місто тільки виграє. Ці гроші можна буде витратити на ремонт тротуарів і доріг. Відновлювати туристичну привабливість в Ужгороді почнуть вже у березні з демонтажу 47 самовільно встановлених рекламних носіїв. Депутати з фракції «Рідне Закарпаття» сподіваються, незабаром білбордів і сітілайтів на вулицях і площах обласного центру значно поменшає. Особливо в історичному центрі. А ті, що залишаться, матимуть привабливий вигляд.